За незаконним будівництвом та вирубуванням лісів тепер слідкуватимуть з космосу. До кінця року Міністерство екології та природних ресурсів запустить програму космічного моніторингу. Щодня над територією нашої країни пролітають 70 комерційних супутників. Вони робитимуть фотографії і направлятимуть їх до аналітичного центру. На знімках реально побачити найменші зміни – вирубані дерева, появу копальні, греблі, поселені, навіть техніку в роботі. Буде добре видно і сільськогосподарські землі. Можна навіть визначити, якими культурами вони засіяні та спрогнозувати врожай. Усі фотографії обіцяють розміщувати на сайті міністерства. Поки юридичної сили такі знімки не матимуть. Проте у Мінекології цим мало переймаються. Кажуть, за цей рік фінансування є. Наступного, якщо проект таки запустять, гроші витрачатимуть винятково на його обслуговування. Бюджет определен. На этот год для міністерства виділено 50 мільйонів гривень. Для того, щоб повністю запустити дану програму. Тоді, я думаю, ми зекономимо огромні гроші. И плюс произошло сокращение экологической инспекции на 30% по численности. Конечно, это будет большая помощь для экологов.